Щороку фестиваль «На крилах надії» збирає людей з обмеженими можливостями з усієї Буковини. Для них це можливість не тільки продемонструвати свої таланти, але й просто поспілкуватися одне з одним та гарно провести час. Це дуже подобається, тому що зустріч з усіма, з усіх районів приїжджає вже знайомі. І так по телефону, то ж ми спілкуємося, то не то. Вони всі сьогодні дуже ошатні, красиві, наповнені такого доброго настрою, очі їх світяться. Вони зустрічаються раз на рік, і для них це дуже важливо. Фестиваль «На крилах надії» – це свято пісні, поезії та декоративно-прикладного мистецтва. Цього року до столиці Буковини з'їхалося 60 людей з обмеженими можливостями. Пані Алла сьогодні представила на виставці колекцію своїх вишитих робіт. Жінка розповідає, любов до вишивки їй прививала мати. Я мамину роботу завжди спостерігала, я бачила, як мама вишивала. Але сама мене не було потягу до вишивки. А коли мами не стало, от мені вечорами, то взагалі цілими днями мені було скучно. Якось для мене це було дуже боляче, мені було важко це все пережити. І я подумала, що чи не взяти мені голочку і не попробувати себе у вишивки. Окрім вишивок, на фестивальній виставці є і живопис, і бісероплетіння, і вироби з глини. Пройшов також захід літературної творчості. Твоя земля, немов ярмило, зігнула нижче від колін, і зводиш руки ти безсило в надії на церковний дзвін. Учасники фестивалю мали змогу поділитися своїми внутрішніми переживаннями у віршах. Наталя розповідає, що останнім часом пише виключно патріотичну поезію. «Прости нас, Господи, за те, що мало любим Україну, що землю, на якій живем, так легко перетворюємо в руїну». Фестиваль «На крилах надії» тривав протягом дня. Згодом для його учасників влаштували музичний концерт, а також нагородили їх подарунками. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.